11 на годиннику. Про останні події на цю мить далі. В новинах на ТВА я, Тетяна Чудаківська. Добрий день. На Донбас увійшла чергова колона з Росії. У Горлівку прибула група із 40 російських найманців. Усі вони – учасники бойових дій. Через пункт пропуску із Зварини на територію Донбасу увійшли автобуси з терористами, які проходили курс підготовки у навчальному центрі в Ростові-на-Дону. За останні дві доби український кордон перетнуло не менше 40 автобусів з бойовиками. У самому Донецьку зафіксована діяльність двох груп російських розвідників, усього 12 чоловік. Окрім того, за інформацією Народного фронту, на Донбас має прибути 5 тисяч російських найманців. Понад 30 обстрілів і спроб штурму позицій українських військ зафіксовано за останню добу на Донбасі. Такі дані наводить група «Інформаційний опір». Зокрема, бойовики знову спробували штурмувати Донецький аеропорт. Нанесено 4 мінометні удари, атаку сили АТО відбили. З боку українських військових втрат немає, серед противника втрати уточнюються. У район аеропорту бойовики перекидають більшість боєприпасів, які прибувають з Росії. Територія Донецького аеропорту знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. В районі Маріуполя ситуація стабільна та контролюється силами антитерористичної операції. За допомогою мережі блокпостів ми забезпечимо охорону та оборону цього приморського міста. В районі Дебальця ситуація залишається напруженою. Бойовики неодноразово обстріляли позиції українських військовослужбовців. 8 загиблих і 9 поранених за добу – результат артобстрілу Донецька. Про це повідомив заступник голови Ворошилівської райради Донецька Іван Приходько на своїй сторінці у Фейсбук. Мирні жителі постраждали у результаті обстрілів ЖЕКу та продуктових магазинів у Куйбишевському районі міста. Увечері бойовики також обстріляли залізничний вокзал. Горлівка – відтепер незалежне місто-держава. Терорист Безлер полаявся зі своїми поплічниками і ізолював Горлівку від інших окупованих міст. Безлер скасував усі псевдодокументи ДНР, що видавали терористи, і оголосив їх недійсними у місті. У самопроголошеній ЛНР з 2 листопада запрацюють свої нотаріуси. Щоправда, правових документів у них буде лише два – цивільний кодекс та закон про нотаріат. Чим будуть керуватися юристи у питаннях, які виходять за межі згаданих документів, невідомо. Нагадаю, із декількох сотень нотаріусів, які працювали на Луганщині, з так званою ЛНР співпрацювати погодились лише 20. У зоні антитерористичної операції бойовики понад 1300 разів порушували режим припинення вогню. Про це заявляють у Міністерстві закордонних справ. Усього ж після мінських домовленостей 5 вересня через обстріли попрощалися з життям майже 40 мирних жителів та більше 60 військових. А число зниклих безвісти у цей період більше 300. Росія має відговорити сепаратистів від проведення власних виборів. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він визнав, що Київ не може перешкодити жителям Сходу України брати участь у голосуванні, наміченому на 2 листопада. Однак він закликав Москву не визнавати вибори. Клімкін також підкреслив, що Київ готовий надати регіонам більше повноважень. Будь-які вибори в листопаді так званих президентів чи парламентів Донецька чи Луганська приведуть процес в глухий кут. Необхідно, щоб всі сторони, включно з Росією, не просто надіслали меседж з вимогою не проводити вибори, а ще й ефективно сприяли тому, щоб ці вибори не відбулися. Терористи хочуть контролювати видобуток вугілля, повідомляє Народний фронт. Шахти і навіть копанки бойовики планують обкласти податками. У так званій ДНР цей збір становитиме 20 тисяч гривень з кожної шахти чи копанки, а у ЛНР 14% від прибутку, отриманого від реалізації вугілля населенню. Але хто платитиме ці податки, невідомо. З 93 шахт Донбасу працюють усього 24. Система видобутку та транспортування вугілля у районах Донбасу, контрольованих терористами, майже зруйнована через бойові дії. На Сніжнянському машинобудівному заводі створена база з ремонту та відновлення озброєння і техніки терористів. Такі дані оприлюднила група «Інформаційний опір». Техніка, яка прибуває на ремонт, в основному брала участь у боях під Луганськом, Донецьком, Амросіївкою, Старобишевим. Аналогічну базу терористи створили і на базі Вуглемашу у Донецьку. У Росію евакуюється тільки пошкоджена техніка штатна, штатних підрозділів російської армії. З цією метою з Росії прибули евакуаційні бригади. Техніку і озброєння, передані Росією місцевим бойовикам, Москва запропонувала терористам відновлювати самостійно.
У Сєвєродонецьку на Луганщині міліціонери виявили схованку з боєприпасами сепаратистів. Там зберігалося біля 20 тонн пороху і партія артилерійських боєприпасів. Про це заявила прес-секретар ГУ МВС України у Луганській області Тетяна Погукай. За її словами, у ящиках виявився порох, який раніше терористи викрали із Луганського патронного заводу. Допомогти Надії Савченко закликають американську владу. На сайті Білого Дому з'явилася петиція про звільнення української льотчиці. У документі активісти звертаються до адміністрації США. Вони закликають використати усі законні методи для звільнення полонянки. У петиції зазначається, що Савченко захищала Україну від російської агресії та у липні була захоплена і нелегально кинута до в'язниці. Для того, щоб Білий Дім обов'язково розглянув цей документ, потрібно зібрати 100 тисяч підписів. Найкращим місцем для життя визнана столиця Австралії Канбера. Про це йдеться у рейтингу Організації економічного співробітництва та розвитку. Серед критеріїв, за якими оцінювався добробут, доходи, освіта, робочі місця, безпека, охорона здоров'я і стан довкілля. Загалом Австралія очолила загальний рейтинг країн за рівнем достатку. Слідом за нею йде Норвегія. На цьому все. Більше новин дивіться о 12:00. Вдалого дня!